Крішна був володарем енергоінформаційної планети, чи прийшов звідти? Золото, блакитний стяг, як в Україні. А ви вірите в реінкарнацію? Вірите чи не вірите, вона існує. Наша прадавня мова насправді санскрит. Один досить серйозний дослідник вирішив дослідити, яка із слов'янських мов найдавніша. І він прийшов до висновку, що це українська мова. Жоден із слов'янських народів не хоче чути, що українська мова найдавніша. Назвали це дивне місце трипільці раєм, або зараз як називають Україною. Не просто зараз іде війна між минулим і майбутнім. Росія – це минуле, Україна – це майбутнє людство. Буде всього, але тим не менше це тактика на шляху до глобального майбутнього. А це правда, що війна для того, щоб забрати українців з їхніх територій і створити тут новий Єрусалим? Поки що для мене особисто регресологія залишається питанням для подальших досліджень і обговорень. А ви що думаєте про це, пане Василь? В дійсності є той досвід, інформація ніде не дівається і не зникає. Інформація записується в досвід Всесвіту. Є, звичайно, інформація неважлива, є важлива. Та, що є стратегічна, і та, що тимчасова. Стратегічна відкладається в інформаційну бібліотеку Всесвіту. Як працює інформаційна сфера, ми лише на перших кроках вивчення і розуміння світу інформації. Коли кажуть, словом можна запалювати зірки і їх гасити. Тож в цьому відношенні згадайте, якщо ви в минулому житті, крім інформації, ще були і різні емоції, хвороби, все, а вам треба продовжити шлях. Ви ж у другому чи в п'ятому класі не згадуєте те, що було в третьому, як ви грали там з якимись іграшками чи для хлопців там футбол. Це не важливо для майбутнього. На майбутнє залишається лише те, для чого ти прийшов на цю землю. Те, що тобі потім буде потрібно. Все інше залишається в запису. Для того, щоб воно не заважало продовженню шляху даного, воно блокується. Доступу інформації у нас немає до тої, яка була в попередньому житті. І це не просто так зроблено. Точно так же, як немає у нас доступу до тонкого світу, щоб той не був, як писав Йоанн Римлянин Касіопейський, по-моєму, от, щоб тонкий світ не був основою розтління і самознищення людства. Це тонкий світ, це енергоінформаційний світ. Між іншим, для вас теж цікаво буде, що Крішна був володарем енергоінформаційної планети, чи прийшов звідти. Це не я сказав, це Махабхарата і Пурани. Ну і теж мені цікаво буде, що того ж Крішна, якщо його згадав, його символом був золото-блакитний стяг, як в Україні. Ну, це такий невеличкий екскурс, трішки в сторону. А ви вірите в реінкарнацію? Не вірити чи не вірити, вона існує. Є знову-таки принцип будови Всесвіту, що кожна система існує рівно стільки, скільки необхідно, щоб вона виконала поставлені перед нею задачі. Але в цілому для людства, от, наприклад, коли ми говоримо про етнощі, от, Україну чи більше, то приблизно та ж ситуація, що в школі. Людина має пройти початковий земний шлях, а для того, щоб вона мала відповідну базу, для того, щоб вона могла продовжити шлях свого призначення. Оцей загальний шлях, умовно, середня школа, це приблизно 13 в середньому реінкарнації. Із них 4 взагалі не на землі для більшості, для декого на землі, але є якась кількість, яка проходить цей шлях на місяці.
Це про це писала Блаватська. Але є деякі джерела, які кажуть, що людина народжується безкінечну кількість разів. Ви кажете, що 13-14. А звідки у вас така інформація? Ця інформація завдяки тому, що я дивився на тих, хто хоче узнати, скільки, в який раз він прийшов на землю. І у нас, наприклад, в Україні це в основному 9-10 клас. По тому в тій кількості людей, які я дивився. Середня цифра. Але ті, що закінчують якби школу, це 13 разів в середньому. Хоча є ті, що 70 разів приходять, і є ті, що приходять 1-2 рази. На цьому їх задача закінчується. А ви пробували згадати свої попередні втілення? Є така заповідь. Ніколи не питайте про себе. Чому? Тому що тут накладається дуже сильно суб'єктивне бачення самого себе. І ви практично ніколи не отримаєте конкретну точну відповідь. І ще одне, це помітили ті, хто дійсно може проназвати ті, хто займався, що спочатку дається як затравочка вірна інформація, а потім ті утворення, які ми називаємо там, не кажу привиди, а не інформаційні суб'єкти, починають гратись декими з тими, хто починає пророкувати і тому подібне. Вони дають щось, те, що дійсно відбувається, але коли до серйозних речей, які можуть на щось вплинути, то тут починається абсурд. Тим більше, що уявіть, у кожного і кожної істоти, в кожної, ну я не кажу про людину, а взагалі, якщо ми будемо брати який завгодно розумний об'єкт, є своє поле діяльності, своє призначення. І попробуйте, щоб узнати про те, що відбувається зараз на концерті там десь в театрі в Києві, попитати в когось із прохожих. Або слюсаря там, або водія тролейбуса, або ще що-небудь. От приблизно те ж саме, коли ми звертаємось, то треба, по-перше, знати, до кого ви звертаєтесь, щоб отримати відповідну інформацію. Людина може бути тільки от як перекладач, як ретранслятор. Коли обирається якась людина для того, щоб вона повідомила якусь інформацію. Але не втілення когось там звище, а як ретранслятор. У мене перед нашим ефіром, коли я чекала вас, я читала вашу книжку «Оберіг», і я собі дещо заскрінила. Ви пишете в своїй книзі, що, мабуть, краще було б нас називати «орійці», тому що на нашій мові, прадавній мові санскриті, це значило «люди великих знань, учителі і землероби». І якраз хотіла вас запитати, тож наша прадавня мова насправді санскрит, так? І чому ви так думаєте? Справа в тому, що ця історія почалась на початку ХХ століття, коли один досить серйозний дослідник, поляк Красуський, лінгвіст, вирішив дослідити, яка із слов'янських мов найдавніша і є матір'ю всіх інших слов'янських мов. І він прийшов до висновку, що це українська мова. Після цього, звичайно, ту брошурку, яку надрукували, вона залишилась в кількох всього екземплярах, і ніхто її більше не перевидає. Жоден із слов'янських народів не хоче чути, що українська мова найдавніша. Ну, це зрозуміло. От. Але потім ці дослідження були продовжені, і люди помітили дивну схожість багатьох українських слів з словами санскриту, на яких на санскриті написані всі прадавні індійські рукописи. В Індії, якщо люди чули чи знають, то санскрит як мова не існує. Там багато народів, із них це дві мови, які розповсюджені, тобто більшість населення на них не розмовляє, але державною мовою Індії є англійська. Про санскрит і розуміння його знають лише браміни. Це наші
священники чи попи. От для того, щоб читати ці прадавні рукописи, Ригведи, Бхагавадгіту, Махабхарату і так далі, необхідно знати санскрит. Але коли ви читаєте санскрит, чи ці слова дивитесь, то багато слів, ну буквально один в один, або змінена лише одна голосна. І таких слів тисячі. Дуже схожі на українську мову. І тут ми трішки заглиблюємося в історію, бо Махабхарата – це могутній бог Арти. Арта – прадавня країна, за дослідженням Шилова, яка існувала в міжріччі нинішнього русла Дніпра, починаючи від порогів, і того, який був до Азово-Дарданського потопу 6,5 тисяч років до нашої ери, коли від Дніпра текла річка, рукав Дніпра, який називався Інд. І тих жителів, які жили по цьому рукаву, ще потім називали індриками. Бог Індра, Індра в перекладі – це небо, там, де Ра, то Бог неба разом з сонцем, Бог часу. Після цього потопу і катаклізмів, які були спочатку, це 6 тисячоліття до нашої ери, потім були події 4 тисячоліття і 2. Правда, 4 і 2, вони крім потопів, ще характерні були війною богів. Війна богів йшла в два етапи: 4 тисячоліття і друге, ну, точніше, початок 3 тисячоліття до нашої ери. Це, мабуть, окрема тема. І про неї ми говорити, можливо, коли-небудь іншим разом, бо це про контакти між цивілізаціями, взаємодію цивілізацій і багато чого іншого. Але з тих пір, коли відбулись ці події, наші пращури відходили зі зміною кліматичних умов, відходили в різні боки. Перший відхід в сторону Індії був це 6 тисяч років назад, потім 4 тисячі і десь 2,5 тисячі років до нашої ери. Три відходи наших прабатьків. Один із них, який відбувся приблизно 2,5 тисячі років до нашої ери, це він описаний, не 2,5, це 6,5, я говорився. Він описаний в Махабхараті, коли зник той Інд, коли утворилося Азовське море, це 6,5 тисяч років до нашої ери. І ті, хто відходив в південно-східному напрямку, вони йшли через західне узбережжя Каспію, через Аракс. І от Махабхараті, точніше в Бхагавад-гіті, описана битва між пандавами і куравами саме на Араксі. Тож, звичайно, та мова, яка була колись на цих землях затрипільської культури, хоча вона трансформується, але є теорія походження мов. Спочатку виникають односкладові, лоб, ніс і тому подібне. Потім двоскладові, потім суфікси, префікси. І от оця трансформація мови, як вона йде, як залишаються корені, говорить про те, що тут спільне походження санскриту і української мови. Тим більше, що родове місце білих народів, ми говорили з вами про це, знаходиться при Чорномор'ї. Це нинішня територія Азовського моря і по північному узбережжю Чорного до Дунаю. Це місце народження, я не сказав, від Кавказу до Дунаю. Місце народження білих народів, які розходились потім в усі боки, на захід, на північ, на схід. І от саме звідси частина йшла
в одному напрямку, але та частина, яка пішла до Індії, і залишила нам всі пам'ятки, і залишила написи на санскриті. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. Отже, можна зробити висновок, що ведичні знання – це наші древні знання. Вони не стосуються тільки Індії і індійців, як це часто люди люблять писати. Та що ви ті знання нам отопхаєте, тих богів? То це ж їхнє, а наше то зовсім інше. А це все насправді не так. Найдавнішою вірою, якщо знову можна простежити, як еволюціонували віри, ведична, індуїзм, буддизм, християнство, магометанство, то точно так же можна реконструювати і історію походження нашого з вами етносу і його еволюцію. Тож, коли та частина, яка пішла в Індію, дуже про цю історію гарно написано у Селенка, наш українець, який написав дуже велику книгу досліджень цього питання, «Мага віра», «Могутня віра» або «Ведична віра», з якої потім вийшли всі інші релігії. Є так звані догмати, на яких будується та чи інша релігія. І от для кожної релігії кожен народ обирає те, що йому найближче, те, що відповідає умовам його життя, джерелам його існування. І в цьому відношенні в бібліотеці, можете про це узнати, є така книжечка «Вість». Я спробував простежити. І більше того, якщо ми знаємо, які релігії, як вони трансформувались, як вони змінювались, в залежності від того, в часі, який народ обирає, можна прогнозувати і наступну віру, характерну для майбутніх століть. До речі, книги, які обіцяв пан Василь, надіслав нам вже на імейл. На телеграм-каналі залишається посилання на Google Диск, де ви зможете скачати усі книги Василя Шевцова до вашої уваги. А також у нас перед інтерв'ю виникла така ідея. Якщо глядачі, звичайно, захочуть і напишуть в коментарях, що їм це потрібно, то я попрошу нашого диктора озвучити деякі фрагменти з книг пане Василя, і завантажити на наш YouTube-канал. Якщо вам цікаво, дайте знати про це в коментарях, і ви зможете слухати аудіокнижку. Той, хто не може читати чи не має можливості читати, може слухати. Це приємно, цікаво, і як казка, я вам скажу, так я перед ефіром так зачиталася, що мало не втратила відлік часу. Зараз можна спостерігати цікавий процес. Люди дуже піддаються так званому стадному інстинкту. Коли щось добре і бачать попереду перспективу, всі побігли, всі радісні. Якщо щось трапилось по дорозі, о, караул, рятуйте. Україна зараз знаходиться в стані перебудови. Не просто зараз іде війна між двома світоглядами, між минулим і майбутнім. Росія – це минуле. Україна – це майбутнє людство. І в цьому відношенні не можна із старим багажем збудувати майбутнє. Для цього, як кажуть, коли перебудовують будинок, то залишають лише стіни, залишають те, що буде основою майбутньої країни. І неважливо, найкращі речі, які є в цьому будинку, вони викидаються. Казалось би, як? Ось така красива там плитка чи ще що-небудь. Як же без неї? Але залишається, ще раз повторю, те, що необхідно на майбутнє. Все інше буде заважати. Зараз іде велика перебудова нашої країни, нашого етносу, у відповідності до його призначення. Український етнос, як землеробний, як першопрохідець, він закінчився. Ми, як першопрохідці в космосі, як авангард свого роду людства, ми маємо перейти на інші рельси, на інший світогляд, дивитись зовсім іншими очима на той світ, який навколо є, і відкривати очі і іншим людям і народам. І в цьому відношенні
Перед нами дуже велике майбутнє. Про це ми говорили в самій першій з вами передачі. Тож не розчаровуйтесь. Звичайно, будуть синці, будуть невдачі, буде всього. Але тим не менше, це тактика на шляху до глобального майбутнього. Бо стратегія нашого етносу – це побудова майбутньої України, яка покаже приклад всьому людству. України триславної, про яку я вже вам говорив, якою б ми з вами гордились, коли казали про Україну, щоб казали, це не просто країна, це рай для людства. Настільки вона казкова. Коли б говорили про українців, казали, які вони мудрі, які вони розумні. І коли б про нас говорили з вами, казали, які вони добрі, які вони людяні. Настоящі, дійсно, люди з великої букви. От мені дуже хочеться, я бажаю всім нам, щоб не тільки ми, а й наші діти і наші онуки були саме такими, щоб вони продовжили наш шлях побудові тої України, про яку ми з вами мріємо. Потужний символ сонця – алатир. Створюється з червоного, жовтого та білого золота. Замовляйте у крамниці «Мій світ». Посилання на крамницю знайдете в описі до цього відео. Я вам скажу, що ви справжній екстрасенс. Сьогодні ви знову читали мої скріни вашої книжки, які я підготувала до нашого ефіру. Ви сказали про рай, про Україну, я вас зацитую. Назвали це дивне місце Трипільці раєм, або зараз як називають Україною. І пишете ви в книжці, а чому, спитаєте, Україну називали раєм, якщо ці місця весь час переслідувала недоля? Який же це рай? От, ну я дещо... Може, не зовсім прямо відповім. А чому всім вихідцям з Азії, з Африки так хочеться попасти в Європу? І зайняти там відповідне місце? Коли мова йде про те місце, де дуже гарне і важливе для життя, для розширення життєздатності, на нього завжди багато претендентів. І навіть діти, які вийшли в простір з батьківського дому, а все рівно потім б'ються за батьківський дім, за брата у брата, у сестри. Для того, щоб оцінити Україну, її територію, для цього треба побувати, пожити в інших країнах. І зрозуміти, яке гарне місце відвів нам умовно творець на цій планеті. Тим більше, що ми з вами говорили, що це не просто територія. А от якщо взяти дві сторінки в книжці, і вони стикуються, там дві картинки між собою. От точно так же те, що ми розповідали про сонячне посольство, сонячну адміністрацію на нашій планеті, то вона знаходиться теж на території, якби торкається той світ, в якому існує ця адміністрація в лапках, і територія України торкається одна одної, як дві сусідніх квартири. Що тут якби рядом отой світ, ну, люди називають паралельним, не розуміючи таке слово, якби, ну, от якби пояснює щось. Як два пелюстки, кажуть, поряд квітці. Чи тисячі в пелюстковому лотосі. От приблизно та ж ситуація. Тому загарбників, всіх, хто хоче завоювати Україну, оттягне сюди. Оволодіти яким завгодно чином цю територію. Бо той, хто тут, він якби має більші можливості на майбутнє. І нині, коли ми говоримо про Росію, то не тільки ж Росія, ви знаєте, скільки претендують на територію країни. Я згадував, що у Талмуді написано, що майбутній Єрусалим буде на 1800 стадій
від старого – це пороги Дніпра. Але ж ті, хто написав це в Талмуді, це ж говорить про те, що, значить, і майбутній Ізраїль тут буде. Це головна тема, яка турбує моїх глядачів, тому що ця тема обговорювалася вже не раз і до початку війни. Але спочатку ми сприймали цих людей як неадекватними трошки. Ворогів України, які розганяють ці теми, тому що ну це взагалі нереально. Ці люди вже змилися з України, але тим не менше, коли почалася війна, то українці запитують щоразу в коментарі, а це правда, що війна для того, щоб забрати українців з їхніх територій і створити тут новий Єрусалим? Ви знаєте, є речі, які, що конкретний план, от є там в Ізраїлі, чи, кажуть, світовий уряд, такого плану немає, конкретно. Але десь у підсвідомості він існує. І коли ми говоримо про те, що євреї в якійсь мірі підсвідомо тягнуться до України, то я вам розповідав, а хто десь то може почитати історію, ідеологію того, що ми називаємо єврейським, я етносом не кажу, вони самі себе називають народом, бо народ – це багато етносів, зібраних за якоюсь одною ознакою. Ну, важко повірити в те, що і Чукча єврей генетично, і українець, і ефіоп теж єврей. Тобто генетичної спорідненості тут немає. Але, тим не менше, є інші види спорідненості. І, відповідно, коли починаєш вивчати історію євреїв, то вона починається з трипільських часів Тодардано, Азовського потопу. Потім було багато і Ною потоп, і інші. Я не кажу про глобальний потоп, який був за 10 тисяч років до нашої ери. Там інша історія. Але оці умовно місцеві потопи, територіальні, призвели до того, що з даної території, території Трипілля, відбувся відхід двох потоків. Один потік пішов по західному узбережжю Чорного моря і дійшов до Єгипту, де фараони були світлоокі, і навіть блакитними очима іноді і світлошкірі. Другий потік ішов по східному узбережжю Чорного моря до Шумерії. І ті, що пішли в Шумерію, потім після нового потопу рятувались на горі Арарат, а звідти йшли в Палестину, з Палестини в Єгипет. З Єгипту поверталися до Палестини, розсіювались між народів Європи і знову збирались. При цьому вони міняли тричі, генетично тричі мовно, міняли мову. Але все-таки оті якісь спогади крові, початкового походження, десь в тій крові є. І в книзі «Рід» я пишу, що якщо вони згадають своє місце народження, хто вони є, що вони нам одні з найближчих родичів на цій планеті, і що ми будемо спільно будувати майбутнє, полишивши оті дуже негативні риси самого Талмуду чи інших книг єврейських, коли Мойсей сказав, що це народ вибраний серед інших народів, всі інші народи гої, коли позбудуться люди цієї ідеології, бо це дійсно розумні, перспективні, як ми кажемо, дуже гарні в багатьох відношеннях люди, які населяють, які вважають себе євреями. То тоді ми можемо разом будувати оте майбутнє. Тільки, я кажу, треба позбутись того негативу, який їх переслідує сторіччями. І в цьому відношенні те, що заповідував їм Мойсей, що вони мають жити на відсотки, от коли зникнуть
умовно, ті гроші в тому розумінні, як зараз, то тоді зникне та база, на якій будується і ідеологія іудаїзму. І ми разом можемо будувати майбутнє людство. Дякую за увагу. Дякуємо пану Василю за інформацію, а вас закликаємо переглянути інші відео шановного науковця. Для цього ми створили список відтворення Василя Шевцова. І завжди пам'ятайте одну важливу річ. Україна – переможець!